понеділок, середа, п'ятниця, виліт о 7 ранку з міжнародного аеропорту Ужгород і о 19:00 повернення з Києва. Нарешті стратегічно та соціально важливий рейс Ужгород-Київ запустили у зручний час. Відтак, за півтори години можна дістатися з Ужгорода до столиці України. Перші пасажири вже пройшли реєстрацію та очікувані посадки на літак. Сучасний світ неможливий без авіаперевезень. І авіасполучення на голову вище, ніж інший вид транспорту при дальних відстанях. Відстань від Києва 800 кілометрів. Як би це нікому не вважалося, але не завжди треба витрачати 13-14 годин на рух потягом або 8-9 годин рух автомобілем. Мені дуже удобно з Венгрії приїжджати сюди, так сказати, в Ужгород. І з Ужгорода літати на Київ, тому що у нас з Венгрії дуже тяжело добиратися до Києва. Приїхала десь 75 євро. Це вже з багажом. Я вважаю, що це нормальна ціна. На борту літака 6 пасажирів, яким під час польоту пропонували воду, каву, чай, печиво та цукерки. Супер, супер, да. Дуже добре, да. Комфортно, спасибо, все дуже добре. За півтори години Як-40 вдало приземлився в аеропорту Жуляни в столиці України. Назад же поверталися у 12-х о 18:30. Я вже довго сліджу за цією епопеєю, яка вже продовжується скільки? 2 роки, 3 роки. І я слідкував за цією інформацією. Ми прилетіли з Праги і пересіли на цей рейс і їдемо додому. Я думаю, що цей аеропорт Ужгород на цьому не зупиниться, що будуть не тільки внутрішні рейси, а й міжнародні. Я дуже щаслива, що нарешті знову відновився цей рейс, тому що дуже складно було добиратися до Ужгорода або поїздом дуже довго, або машиною. Це дуже незручно. І зараз знову ми маємо цю можливість. Шукав якісь авіаквітки до Ужгороду і знайшов випадково, що відновився рейс до Ужгорода. Дуже зручно сів, комфортно долетів, попрацював, повернувся назад. Це те, чого потребує Україна, бо шляхів немає. Досить прийнятна ціна для такого прильоту туди-назад. Тому, в принципі, для розвитку держави, економіки і руху бізнесу вперед – це дуже правильна справа, і такі рейси потрібно розвивати. Ціна квитка в одну сторону варіюється від майже 2 тисяч до 3 тисяч гривень, залежно від часу придбання. Чим раніше, тим дешевше. Найдорожчий у день виліту. Обслуговує рейс екіпаж із 6 чоловік. Це 3 пілота, бортінженер, технік та бортпровідниця. 26 посадочних місць, оптимальний. Все. Скорость 510 крейсерська у нього. Потолок 7500. Комфортний, тихий. Каждое утро проверяется самолет, все системы, все безопасно. Это один из безопасных самолетов и надежный, то, что эксплуатируется. Я вот на нем летаю уже 40 лет. 70% завантаженості, тоді рейс вважається рентабельним. За меншої кількості пасажирів компанії «Моторсіч» з обласного бюджету компенсовуватимуть витрати.